Першу прес-конференцію після повернення з російського полону дали українські моряки. Розповіли про події 25 листопада торік біля Керченської протоки, коли російські спецпризначенці захопили моряків і кораблі. Більше деталей розкаже кореспондентка 5-го Олена Соловйова, вона з нами наживо. Отже, вітаю, Олено. Тож, який емоційний стан нині у моряків? І які, можливо, невідомі подробиці захоплені російськими спецпризначенцями вони розповіли на прес-конференції? Вітаю, Яно. Отже, дійсно, першу прес-конференцію у столиці дали 4 з 24 звільнених з російського полону українських моряків. У прес-конференції взяли участь командир дивізіону кораблів Денис Гриценко, який, власне, керував переходом через Керченську затоку. Також слово мали командир буксиру Яни Капу Олег Мельничук, Андрій Артеменко, це командир катеру Бердянська, також старший матрос катеру Бердянська, також старший матрос катеру Нікополь Андрій Оприско. Першим слово взяв командир Денис Гриценко. Він розпочав із того, що пишається тим, що є військовослужбовцем Збройних сил України. Він також подякував керівництву держави за звільнення моряків, подякував засобам масової інформації за те, що надали розголосу і надавали інформаційну підтримку цій ситуації. Дякував батькам, волонтерам і усім, хто долучився до підтримки та звільнення українських моряків із полону. До цих слів також доєдналися і решта учасників прес-конференції. Наші моряки, вони розповіли, що перебуваючи у російських катів, вони не мали змогу спілкуватися між собою, бачилися тільки на судових засіданнях, також перебували в інформаційній ізоляції, листи до них надходили з великою затримкою. Утім, саме листи від дітей, не тільки власних дітей, а й незнайомих маленьких українців, вони найбільше підтримували моряків у полоні. І давайте послухаємо детальніше про це. Листи дітей – це окрема історія, окрема враження, не враження, не знаю, я не можу це передати вам. Коли Міністерство освіти України прислало нам пакети, два формату А4, і там були листи дітей. Я вибачаюсь, я хочу показати вам. От, я з собою взяв кораблики, кораблики з підтримкою. От, це, я вам скажу, це сильно, і це наше майбутнє, і за них, для нього ми зробимо все. Всім вдячні, ЗМІ, волонтери, консули, саме перше це батьки, жінки, діти. Велике, саме більше, це подяка також батькам і керівництву України. У нас не було зв'язку з рідними. А коли ми всі там перші прийшли вісточки, що рідні, слава Богу, живі, здорові, ми були до всього готові. Ну і, власне, до тих подій 25 листопада 2018 року, коли Росія у порушення усіх можливих законів обстріляла і взяла в полон наших моряків, то хронологію подій розповів Денис Гриценко. За його словами, перехід катерів та буксиру до Маріуполя був плановий і здійснювався виключно із мирною метою. Утім, якийсь інструктаж був про те, що можливі якісь провокації з боку Росії. На думку Дениса Гриценка, в самої російської сторони спочатку не було однозначного плану, як вчинити з українцями. Це випливає з тих подій, які відбувалися, за його словами, спочатку Керчпортконтроль надав нашим кораблям безпечні точки, але потім буцімто через погодні умови їх затримала на кілька годин, не дозволяли проходити. Також Денис Гриценко, він спростував ту інформацію, яку закидала російська сторона, про те, що буцімто українські кораблі не відповідали, не виходили на зв'язок. Водночас він зазначив, що навпаки, з того боку йшла якась суперечлива інформація від Керчпортконтролю та берегової охорони, яка підпорядковувалася російському ФСБ, про те, чи можна проходити чи ні. Ну і от уже коли стало зрозуміло, що ситуація небезпечна, про той момент, коли вже російська сторона почала відкривати вогонь по нашим морякам, давайте послухаємо з перших вуст.
був записаний як голос Левітана, знаєте, як раніше в радянські часи, там, як там від Совєтського інформбюро. Тобто там і от пішло те ж саме, тобто було підготовлені записи, тобто ви нарушили государственную границу Російської Федерації. І що ви розуміли, поки ми їхали на вхід в Керченський пролив, тобто там просто говорили «отвернитесь», тобто там ніякого, ніяких там угроз, предупреждений, що ми применять оружие, не було. Прийняв рішення я особисто, що треба іграти з ними тим же монетами. Вот. І я взяв, включив всі станції по всім каналам, я знав, там, що там знаходиться рядышком суда, там їх, ну, район якорної стоянки. Я чисто от, думаю, пусть тогда знают все. Вот, я включили, я на протяжении полутора часов говорил, что мы такие-то, такие-то корабли, идем на выход, никакой там агрессии мы не имеем. При обстреле отримав поранення нижніх кінцівок, руки там і травму очей. Поранення, першу медичну допомогу мені надали з мого екіпажу, люди, і іншим пораненим. Далі були трансплантовані, тому що були декількох тяжкі поранення в Керченську больницю, де там продовжували надавати. Ну, надавали, ну, не в повному обсязі. Щодо перебування вже у полоні, а там моряки провели понад 9 місяців, майже 9,5 навіть. І вони визнають, що це був дуже важкий час, здійснювали на них психологічний тиск, професіонали, психологи, їх намагалися змусити давати покази, їм говорили, що буцімто Україна вас покинула і нічого не залишається, як тільки визнати все, що вам закидають, але таке на наших моряків не поділо, вони стояли на своєму, вони залишилися вірними Україні. А от відповідаючи на питання, чи в разі, якщо буде такий наказ, чи готові вони знову рушити через Керченську затоку, то Денис Гриценко запевнив, що так. Що ще сказав, давайте послухаємо його. Мислю, що за мене люди поранені, така ситуація, тобто вона привезли, мабуть, я повинен, ну, винен в этом. Ну, я вам скажу, що пройшов час, от, я розібрав для себе всі види ситуації, яка можливо була б трапитись, от що можна було зробити в той іншій ситуації, я вам скажу, що може бути так, може Бог мене вів, може бути, це була третя сила яка, то, що ми зробили, все, то, що треба. Якщо було б іначе, я, мабуть, нас не було б. Також він зазначив, що усі 24 моряки, які повернулися із російського полону, вони готові продовжувати службу в Збройних силах України. Нині вони перебувають на поруках в українського омбудсмена Людмили Денісової, адже офіційно в Росії розслідування щодо них не завершилося. Також тривають переговори про повернення в Україну захоплених Росією катерів на виконання рішення Міжнародного трибуналу. Ну і, власне, хлопці нині продовжують обстеження у військовому госпіталі. І от серед гарних новин також те, що за 3 тижні усі мають вручити ключі від власних квартир в Одесі. Яно,